Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Друзі, з нами вже Віталій Шабунін в студії, голова Центру протидії корупції. Добрий вечір. Доброго вечора. Вітаю, вітаю. Так. Я почув цей сигнал СОС про те, що через правки Лозового, я так розумію, здихає цілий ряд дуже резонансних справ, таких пов'язаних з корупцією. Які серед них? Давайте, дві вже вмерло, дві вже вбиті. Що вже вбито? Перший епізод «Роттердама плюс», де збитки встановлено на 20 мільярдів гривень. Я нагадаю, це коли ми всі з вами скинулися Ахметову, який на цьому заробив, 20 заробив. Це неправильне слово. 20 мільярдів гривень. Це не держава, це ми з вами скинулися, коли сплачували з електроенергію. Справа була розслідувана, по ній були підозри, вона була в суді. Мертва справа. Там затримання навіть були, посадовці? Там так? Все вже було. Справа була розслідувана, вона була в суді. Крапка. Справу закрито. Нас з вами нагріли, конкретний олігарх, на 20 мільярдів гривень. Ну, нам же з вами не звикати, правда, коли нас нагрівають? Я ніколи не звикну, пробачте, бути лохом у власній країні. Гарно, а ще гарно я сказано. Ніколи не звикну, коли мене лохом роблять народні депутати. А назвами лохами зробили народні депутати обох скликань. І більшості Порошенка-Авакова, і більшості Зеленського. До цього перейдемо. Поправки Лозового були прийняті, проголосовані перший раз за Порошенка, не відмінені. І потім вже парламент теперішній, де більшість Зеленського, ці правки не відголосовувала, а зараз їх захищає. Конкретно Сергій Іонушас, це голова профільного парламентського комітету. Теж до цього перейде, бо наступного тижня буде черговий комітет, де ці правки не будуть голосуватися. Які ще справи провалено? Ні-ні-ні, зараз ще з цією. Давайте. Тут же, я думаю, важливо українцям нагадати, що 20 мільярдів гривень на той момент в доларовому еквіваленті це ж зовсім інші гроші були. Я не боюсь рахувати, бо ж я не пригадаю просто курсу. Економіка не зовсім якби моя сфера компетенції, де я постійно слідкую. Але ми погоджуємося, що 20 мільярдів зараз і 20 мільярдів в якому це році було? Це було за кілька років, тоді курс був, якщо я не помиляюсь, трошки більше 20. Я не хочу згадувати. Ну, просто не берусь. Ось. Це очевидно. Ну, практично це зовсім... вдвічі. Да, вдвічі. Ми вдвічі. Це на нинішні гроші, можна сказати, ну, практично 40 мільярдів гривень. Да. Да. У нас з вами вийняли з кишені і зробили нас лохами. Да, а від цього виграв конкретний олігарх. Дуже це Ахметова схема. І люди, які безпосередньо схему втілювали, їм нічого не загрожує по цьому епізоду. А там всіх повипускали зараз? Там були затримані, я пам'ятаю. Є другий епізод, теж 19 мільярдів, мені здається, теж розслідувана справа. Оцей епізод поки що не закритий. Наголошую, поки що, бо по тих самих правках Лозового його буде закрито, якщо правки не відмінити. Навіть якщо правки ми відмінимо, а ми суспільством рано чи пізно їх змусимо відмінити парламент, то не факт, що ми відкатаємо справу. Ну ні, ну тому що зворотньої сили ж закон. Ну там є, можна гратися, але тут в чому ще історія, розумієте? Тут ж політична еліта, депутати народні, зіграли разом з суперреформованим в лапках Верховним судом. Прекрасно. Який запровадив практику судову, яка ще гірша самих правок. І тому, коли прийде час трактувати їхні, ну вже відмінені правки, а ми доб'ємося відміни всі разом, тож ті самі судді знову зіграють не на користь нас з вами, а на користь Ахметова, Коломойського, ОАСКу, Грановського і всіх інших товаришів, можемо потім проговорити, справи яких будуть закрито. Знаєте, що особливо сумно? Що все це під час війни відбувається і мало що змінюється. Насправді тут, що в цьому всьому найогидніше? І ця історія з правками Лозового показує, що... теорія, от наша теорія змін в центрі протидії корупції в чому полягала? Інституції завжди важливіші за політичну еліту. Сталі ефективні інституції можуть врівноважити корумповану політичну еліту. Не можуть. Бо інституції спрацювали. Було проведено розслідування. Зібрана доказова база. Правильно оформлена. Передана в суд. Суд почав судові слухання. Тобто всі інституції спрацювали, справу закрили не тому, що інституції не спрацювали, а тому, що політики поміняли закон. І оце міняння закону,
під час гри в покер поміняли, ти міняєш правила. Поміняли правила. Міняєш правила. Mm. Тобто оця опція в корумпованої політичної еліти буде завжди. Тому, шановні виборці, це не означає, що не треба ремонтувати інституції. Їх треба ремонтувати, будувати, захищати, правити, виправляти, перезавантажувати при потребі. Но цього замало. Бо якщо ми з вами обираємо корумповану політичну еліту, то вони мінятимуть правила під час гри кожного разу. А люди не можуть розібратись. Вони кожного разу думають, що вони обирають некорумповану еліту. Дивіться, це правда. Є ця небезпека. Але що є фактом? Якщо вас раз обманули, ну то обирати точно не треба. Якщо політична еліта, конкретні партії, їх проголосували, ці правки, то за ці партії не можна голосувати. Якщо ті самі партії не відмінили ці правки, навіть коли вже всім очевидно, що через них закривають топ-корупційні справи, голосувати за ці партії не можна. Але ж ви розумієте, що у нас виборів найближчим часом під час воєнного стану не буде, так? Не буде. А але... систему ремонтувати потрібно зараз. Але вибори будуть все одно. Це не означає, що ми як суспільство не маємо змушувати неадекватно корумповану політичну еліту поремонтувати те, що вони мають. Маємо змушувати. Да і амінь. Але при цьому завжди пам'ятати оцю історію потім на виборах. Не пробачити, не забути. Одна зараз, можливо, дивляться люди там в іноземних посольствах, які, можливо, беруть участь в прийнятті рішень щодо підтримки України. Вони сидять і думають, ну так що, вони все-таки змушують це робити, чи лише бла-бла? От як ви процес оцінюєте? Чи знають експерти і політичний рівень посольств аж до послів проблему з правками? Точно знають. І в мене кілька цьому доказів. Ну, по-перше, справа з Коломойським – це одна зі справ, яка зараз буде закрита. На цьому тижні було 9 судових проваджень, які ми всі програли. Всі були рішення в інтересах Коломойського судом прийняті через правки Лозового. А це означає, що в рамках самого розслідування зараз адвокати просто подають запит, ну, звернення на клопотання про закриття справи, і вона гарантовно буде закрита. В найближчий час справа Коломойського набушна буде закрита. Це треба просто визнати. І відповідальний за це слуги народу на чолі з Сергієм Іонушасом, який блокує до сих пір скасування правок Лозового. Бо ми про цей сценарій розповіли, ну, це 3 тижні тому назад. Ми сказали, дивіться, от до цього все йде. А справа Коломойського, вона стосується Приватбанку? Це якраз провадження зараз в Коломойського є 2 провадження. Одне НАБУ розслідується, давно, систем, там багато підозрюваних, там все системно вибудовано. І оця справа мала найбільші перспективи. От її знищено. Найближчими днями її закриють. Та може виникнути ситуація, коли Коломойський вже переможцем вийде із СІЗО і скаже, о, ну так час повертати Приватбанк? В СІЗО він по іншій справі, теж яка стосується з коштами Приватбанку, але ту, яку розслідує БЕП і СБУ, і до якої в мене ряд питань. Я не кажу, що вона слабка, але в мене ряд запитань. Ну, як мінімум, справа, де все було вже розслідувано, буде вбита. І як мінімум половина проблем Коломойського закрита. Непогано. Я скажу більше. Половина проблем. Одна з драк, яку ми вже програли з Коломойським. Непогано, я маю на увазі з точки зору Коломойського. Ну, звісно. Він має прям подякувати Сергію Іонушасу і слугам народу, прям фінансово має подякувати. Чому? Дивіться, одна з... Ви зараз підштовхуєте до якихось корупційних дій, мабуть. Ну, він їм завдячує об'єктивно. Дивіться, які великі гроші йде мова. Одне з 9 судових проваджень, які було через правки Лозового програно, це арешт на майно Коломойського. Про що йде мова? Про корпоративні права в 300 підприємствах. Вартістю приблизно в 3 мільярди гривень. Про 1000 об'єктів нерухомості. 1000 об'єктів нерухомості і 1600 об'єктів автомобілів і суден. Все це не арештовано і не буде конфісковано. Пане Іонуша, слуги народу, дякую, дуже дякую. А, так. Ще... Ні, з цим треба розбиратися, так? Окрім цього, я так розумію, що... Ну, от ви оптимістично сказали, що ми цю ситуацію змінимо, ми її відкатаємо. Але ж відкатаємо ми... наші суди користуються такою просто чудовою в лапках норма, як термін давності. І користуються цим досить ефективно. Тобто, коли
а ситуація буде повернута на висхідну позицію, ті ж самі судді вам скажуть, слухайте, з усією повагою, ми розуміємо навіть, про що ви говорите, серцем і душею ми з вами, ми проти корупції. Але от подивіться, все, терміни давності вже впливають. Да, там, що просто, ми не заглиблювалися в юридичну складну казуїстику, вона складна. Правки Лозового, в великій мірі, вже не тільки правками Лозового, не правками Лозового і Онушаса, бо там частина є його нових правок, і Верховного суду, який протрактував. Просто ми в це спеціально не заходимо глибоко, щоб просто не ускладнювати складну історію. За нашою інформацією, правки Лозового писалися людьми Вовка з ОАСКу. Це Павла Вовка. Павла Вовка, який очолював цей жахливий ОАСК, який ми ледве ліквідували всі з вами разом. Ми його сьогодні вдруге згадуємо. Лобіювали ці правки, лобіював їхнє прийняття Грановський. Олександр Грановський, це який? Це Татаров Порошенко. Це той, що був депутатом Верховної Ради в БПП. І за часів Порошенка був смотрячим за судами і правоохоронною системою. До чого я веду? До того, що справи обох теж через правки Лозового будуть закриті. Я вам скажу більше. Чому слуги народу зараз захищають ці правки? Ну їм же плювати на корупцію Порошенка. Їм, ну, яка їм різниця, чи сядуть люди Порошенка? Може, навіть вигідно було б розслідувати? Політично було б дуже вигідно. Оці правки Лозового захищають керівників слуг народу і самих слуг народу від їхніх корупційних злочинів. Бо поки ці правки є, розслідувати, ну ще хабарі можна, бо це швидка історія. Але розслідувати будь-яку велику системну економічну корупцію, яка точно буде на відбудові, дай Бог, ми до неї дійдемо. При цих правках Лозового це неможливо просто. Це просто неможливо. І тому роби, що хочеш, кради, як хочеш, ти розумієш, що не можна розслідувати. Давай яку хочеш автономію антикорупційній прокуратурі. Збільшуй штат антикорупційному бюро. Давай їм прослушку. Нема значення. Якими б незалежними не були в НАБУ і САП, якими б вони були ефективними, скільки б не мали людей, це не має значення. Ми можемо констатувати, що по суті справи правлячий клас винайшов для себе таку систему захисту, так? Так і є. Яка унеможливлює в довгостроковій перспективі притягнення будь-кого за серйозну корупцію. Так і є. То ще хабарі можна розслідувати, бо це, ну, це в рамках однієї країни, це не суперскладна, там нема транзакцій особливо багато, там можна встигнути. Но щось більш-менш системне фізіологічно неможливо. Слухайте, і не складна комбінація насправді, так? Ну, от придумати такі правки, внести їх в парламент, проголосувати і отримати індульгенцію. Там самі правки складні, бо там правка на правку, до правки відсилка, потім ще одне голосування правок, потім трактування правок, потім з того... Ну, воно юридично складно, воно реально на триметрову дошку розписано в схемах. Но з точки зору реалізації, політична воля, корумпована еліта, парламент проголосував, дасвідос. Так творці схем, вони ж якби... Ні, ну Вовки і Грановські треба віддати належне. Ну віддати належне, та вони вміють схеми вибудовувати. Схемарі треба віддати належне. Огидно, що народні депутати це захищають. От я не розумію, як от Сергій Іонушас, як він може дивитися людям в очі зараз? От закриють через там, ну найближчим часом справу Коломойського буде закрито. Як це пояснити на Заході? Ну, я не знаю, ви так ніби питання ставите. Я не знаю, як до цього ставитись. Можливо, слухайте, ну там 5 хвилин ганьби і забезпечена вся решта життя. Ну яка логіка може ну, бути? Ну, я ще розумію таку логіку, якби мова йшла не про війну. Зараз війна. І ключова часто не справжня причина, а обґрунтування, не давання нам допомоги, я наголошу, не справжня причина, а обґрунтування, це маніпуляція темою корупції. Ну так ви ж самі даєте приводи цим маніпулювати. Це ж Ні, стоп, це треба, на цьому треба уточнити. Тобто треба мовчати. Якщо в країні корупція, треба мовчати. Треба робити так, щоб були аргументи, що ми з корупцією боремося. Натомість політична еліта, конкретно слуги народу і Онуша здають аргументи, що не боремося. Бо неважливо, які ми приймаємо закони. Ми добились декларування. Є багато успіхів зараз, багато підозр, крутих справ. Той же Щигаль, ДСЗІ. Тобто є багато класних справ НАБУ. Но все це перекреслюється, бо справу Коломойського буде закрито. І наші опоненти на Заході
пропагандисти російські, їхні лобісти, які, дивіться, друзі, та не важливо, скільки вони затримують. От, фінальний результат – Коломойського справа. Закрита. І закрита через парламент, який не відголосовує корумповані правки. І що я можу на Заході цьому опонувати? От як я можу? Бо я кажу, ну, про... ви сказали, що ми все одно це змінимо і відкатимо, так? Але, ну, але... я ж, ми це суспільство маю на увазі. Ми, так, звісно, звісно. А які ще такі великі справи резонансні будуть закриті? Та от що, я так просто згадую, що було, що пускало такі хвилі. Роттердам плюс другий епізод, з відомих, Гладковський-Свинарчуків справа буде закрита, там же навіть підозри є. Нашумівша справа. Але хтось там десь в бігах, та, чи яка там ситуація? Хтось в бігах, хтось має підозри, але справа буде закрита. Яценюка стіна, пам'ятаєте, оця сєчастий забор між нами і русскими, буде закрито. Всі фактично справи, які більш-менш були складні і резонансні, будуть закрито. А оцей мужчина, який ковдрою себе вкривав, пам'ятаєте? Роман Насіров, там вже близько вирок, ми сподіваємося, що ми, що вирок, там просто дуже, там вже ж судовий розгляд вже. І там ось має бути вирок. Ми сподіваємося, що там хоча б до вирока дійде. Там ми спокійні, бо це... Ви думаєте, що дійде до вирока, так? Вирок точно буде, там просто вже майже справу розглянули. Там є шанс, що закінчать. Вирок точно буде, але питання в тому, яким буде цей вирок. Що із справою ОАСКу? Та... Слухайте, ну це ж дуже... Спробували. От справу ОАСКа на цьому тижні спробували закрити правками Лозового. Я недаремно запитав, да, як відчував? Треба віддати належне суддям ВАКСу, антикорупційного суда. Вони знайшли спосіб не закрити цю справу. Але ну, чи надовго це? Ні, не надовго. Там просто самі правки Лозового, це не одна правка. Це там же гарні адвокати працюють. О, там чудові адвокати. Чудові адвокати, так? Там в 5 статтях зміни. І ще, тобто, цього разу відбилися, але коли підіжме термін, ну, то судді ВАКСа теж не зможуть, ну, вони ж не підуть проти закону. Ну, я їх розумію теж, ну, друзі, ну, є закон, ну, що вони зроблять? Тому ОАСК буде злітає, Грановського справа злітає, ну всі, ну, так, ну, але всі значені справи. Ми з вами констатуємо, що всі такі гучні справи, якими пишалася Україна, пишалася, ну реально пишалася. Пишалася. Тому що це, ось дивіться, у нас є боротьба. Є результат. Ми демонструємо, є результат, є ця справа. А все, вони втрачають свій сенс? Так. І якби хоч би, ще раз, якби хоч би не війна, то це була би історія, окей, ми будемо дожимати, вибудовувати, боротися, переголосовувати, не обирати цю всіх-всіх товаришів. Ми з вами бігли на одному місці весь цей час. Ні, ми з вами, неправда, ми з вами бігли вперед дуже швидко, досягли результатів, а потім корумпована політична еліта... Нас всіх відкотило назад. Змінила правила гри. А пам'ятаєте цей вислів? Смотрите на красоту ігри. Ми їх ділаємо, як котят. Друзі, ще раз, нас з вами зробили лохами. І це зробили конкретно депутати попереднього скликання. І роблять зараз депутати скликання більшості конкретно Зеленського. Наступного тижня комітет парламентський Сергія Іонушаса, це комітет правоохоронної політики, де вони голосують реформу антикорупційної прокуратури. В ній нема жодного сенсу. Ну, бо якою би не була прокуратура незалежною, вона не може розслідувати, в неї часу немає. Але ж вони проголосують, прозвітують. Ну, це ж буде навіть викликати іронію. Ну, працюйте, працюйте. Ми знаємо, чим це закінчиться, правильно? Так і є. У вас є ідеї, що з цим робити? Ну, є два способи це змінити. Через міжнародний тиск і через тиск суспільства. Я скажу об'єктивно. Міжнародний тиск спрацює через... Я не певний, що на цьому етапі спрацює міжнародний тиск, тому що він працює формальними вимогами. Тобто це не просто там послі сімки, завтра напишуть. Якщо не приймете, не буде грошей. Так теж не... Ну, в дорослому світі працюють попередні домовленості. Відповідно, ці домовленості жорсткими стануть не післязавтра. Тобто на левередж, на вплив міжнародників можна розраховувати не прямо завтра. Він теж буде. Просто багато справ до цього закриється. Ну і цей вплив точно буде. Тут зараз більше від нас залежить, від виборців. Прямо завтра соціологія «Слуг народу» має показати їм страшне падіння і рейтингу президента, і «Слуг народу» через цю проблему. Оскільки немає виборів, то це падіння має показати соціологія. Так. Так. Так працює, так працює демократія, немає іншого способу. Ну, якби ще не були вибори, якби не була війна, можна би говорити про масові протести.
під час війни не треба. Тому тільки так, друзі. Ні, човен гойдати ми не будемо. Тільки так, друзі. Ну, це як рекомендація, мабуть, громадянському суспільству. А, мабуть, від того, що не так багато інструментів впливу, я так розумію. Чесно, я... Ну, мене в ступор вводить історія війни. Ну, бо оця історія... Там що другий тиждень буде закриватися якась справа на слуху. Тобто це що другий тиждень буде генеруватися інформаційний привід, який точно хапатимуть лобісти росіян на Заході і використовуватимуть, щоб бити по нашій підтримці. Віталій, я от що хотів ще запитати. У нас зараз відбувається блокада кордону з Заходу, так? Угу. З території Польщі. І, здається, там нездорові сигнали ми отримуємо і від наших друзів-братів словаків. Так? Угу. Вони теж щось подібне. Чи то вже влаштували, чи збираються це влаштувати. І це дуже неприємно, і це дуже прикро, і це дуже небезпечно. І, звісно, ми розуміємо, що це під час війни, це як удар в спину. От розуміємо чітко. Але водночас, щоб бути максимально об'єктивними, і, зокрема, це у нас в ефірах звучало, коли ми розмовляли з аналітиками з польської сторони, ну, скаржаться вони на корупцію на українському кордоні. І кажуть, так деколі, ми навіть от коли веземо гуманітарку в Україну, ми маємо платити хабарі. Ну, от скільки це можна терпіти? Якщо припустити, що це явище існує на кордоні, так? А ті люди, які продовжують от всі ці практики, вони розуміли, що це буде використано для того, щоб послабити Україну і в такий спосіб. Що ви скажете? Яка ситуація зараз на наших митницях і на наших кордонах? Є дуже просте рішення корупції на митниці. Це не універсальне рішення, але це елемент, який значно зменшить. Бюро економічної безпеки. Яке не працює на сьогодні. Яке абсолютно неадекватне, корумповане і підконтрольне Олегу Татарову в Офісу Президента. Ну, я чому сказав, не працює, тому що я це від підприємців. Та воно працює проти підприємців нормально. Коли треба щось бізнес віджати, вони працюють о як. А коли треба з корупцією боротися на митниці, ой, не бачу, не чую. Комітет парламентський, економічний, проголосував законопроект, який перезавантажує керівництво БЕБу через прозорий конкурс, дає міжнародники. І нове керівництво, чесно обране, може перезавантажити, перетестувати керівництво організації, всієї організації. Тобто поремонтувати інституцію. Блокують винесення законопроекту на голосування в зал. Блокує хто? Парламентська більшість Зеленського. Ну, влада блокує. Парламентське керівництво це блокує. Більшість «Слуг народу» це блокує. А яка мотивація в даному разі? На вашу думку? Тому що ми точно знаємо, що Кабмін готує інший законопроект про те, нібито перезавантаження БЕБу. Ну, всі ж розуміють, що з таким органом не можна жити. Тобто, суспільний запит і міжнародний не дає можливості не перезавантажити. Але є закон, який реально перезавантажує, а контроль же не втрачати не хочеться. Тому Кабмін подай законопроект, який нічого не перезавантажує. Так, слухайте, ми вже перезавантажували, нічого не перезавантажуючи. Коли взяли старих податківців і назвали їх БЕБом. Змінили табличку. Тепер ви БЕБ. Вони сказали, єс, окей. В тому-то і логіка, що сама інституція від початку неправильно створювалася. Але є шанс її перезавантажити. Друзі, тобто, окей, тоді не помилилися, а спеціально налажали. І тоді ж конкурсна комісія була в лапках конкурсна. Ми за 3 тижні до кінця конкурсу, ми до початку, перепрошую, в ЦПК сказали, хто переможе в цьому конкурсі. Такий був конкурс. Вітання, до речі, членам комісії вибіркової тоді. Ви могли ставки робити успішно. Та все всі знали. Хто цим займається, всі знали, кого Офіс поставить на чолі цього органу. Те саме з ДБР, до речі, було. Є можливість це перезавантажити. І таким чином поремонтувати не всю, але значну частину корупції на митниці. Робиться, щоб цього не зробити. Щоб корупція була далі, бо з неї хтось годується. Ми те співставимо хто? Все очевидно. Ті, хто блокують перезавантаження органу. А це парламентська більшість. Одне слово Офісу Президента, і БЕБ міняє керівництво на чесному прозорому конкурсі і перезавантажує інституцію, яка починає наводити лад, в тому числі на митниці. Я, знаєте, звісно, сумно, що ми це говоримо, що інституція починає наводити. Та все це відбувається в умовах війни, і зрозуміло, що це треба було робити
все значно раніше. І Віталій, я от відверто кажу, ми сьогодні говорили про таку дату, як 32 роки тому українці проголосували за акт про незалежність України. Але от зараз пройшло 32 роки, і я розумію, що роботи у нас з вами неміряно, так? Ми класно рухаємося. Друзі, ще раз, інституції, які в нас зараз працюють, якісь краще, як САП, наприклад, і НАБУ, якісь гірші, як БЕБ, цивілізований світ будував не 30 років, а 300. 300, друзі. А ми і БЕБ поремонтуємо, і ДБР поремонтуємо. Через рік або через три, але ми поремонтуємо ці інституції. Ми дуже швидко і гарно рухаємося. Добре, добре. Єдине, що знаєте, треба все ж таки враховувати, що світ, коли 300 років все це вибудовував, він йшов цим, от, це правда, тим джунглями, та, цими шляхами. А ми вже маємо весь цей досвід. Його, він є зрозумілий. Зрозуміло, що треба робити. Потрібна воля правлячого політичного класу. Якщо цієї волі немає, міняємо політичний клас на виборах. Нема проблем. І роботи справді у нас багато, багато. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, ви все чули, шановні. Дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.